Незвична для зимової пори тепла температура повітря може стати причиною загибелі фруктових дерев в Україні. Громадська організація «Земляство Херсонщини» визначилась з пріоритетами роботи у новому році. Екс-міністра окупованого Криму Херсонський суд заарештував на місяць. Вітаю, вівторок, 9 січня. Головні теми дня дивіться прямо зараз. Члени громадської організації «Земляство Херсонщини» визначились з пріоритетними завданнями у роботі на новий 2018 рік. Участь у зібранні взяли представники влади області, президент громадської організації та найактивніші її члени. Більше у відеосюжеті наших журналістів. Найактуальніші питання для Херсонської області обговорили під час засідання члени громадської організації «Земляство Херсонщини». Серед головних питань – утримання лісів, розвиток зрошення та науки, будівництво мостопереходу та інші актуальні питання. Ми будемо обговорювати підсумки 2017 року, року, в якому відбулось оновлення земляства. Мене обрали президентом і було оновлено склад Ради земляства. Будемо планувати також пріоритети на 2018 рік. Заслухаємо те, що нам скаже представники адміністрації обласної, будемо координувати свою діяльність з обласною радою і будемо думати над тим, як відзначити тих людей, які зробили значний внесок в розвитку Херсонщини за останні роки. А ще у ході наради були визначені перші кроки роботи у новому 2018 році. І тож було вирішено на початок лютого провести ще одне зібрання, під час якого будуть прийняті рішення щодо вирішення важливих питань для всієї області. Об'єднує наше земляство десь більше 1500 індивідуальних членів земляцтва, біля 50 колективних членів земляцтва. Є в нас представництво земляцтв в Нью-Йорку, в Торонто. От зараз ми хочемо відкривати представництво в Німеччині, в Польщі, Словакії, Чехії. Там є наші українці, поважні люди, які там живуть, працюють. І ми хочемо з ними об'єднуватися як земляками. Одним з головних завдань громадської організації «Земляство Херсонщини» – лобіювання інтересів у різних сферах, які стосуються Херсонщини на всіх рівнях влади країни. Тож і представники влади Херсонщини завжди беруть участь у засіданнях громадської організації. Сьогодні збирається наше херсонське землячество. Совсем недавно був вибраний нового голову Юрія. Ми сьогодні та часть общества, которая неравнодушна к развитию Херсонской области, понимаем, что нам не хватает здорового, серьезного лоббизма Херсонской области на всех, во всех кабинетах наших провластных. И для этого как раз мы сегодня объединяем всех наших людей, не безразличных, еще раз говорю, к развитию Херсонщины, для того, чтобы мы могли определиться с планами на 2018 год и то, как мы это будем воплощать в жизнь. Земляство Херсонщины – международная громадская организация, утворена 1997 року, реорганізована 2005-го в Міжнародну громадську організацію «Земляство Херсонщини». Головними напрямками діяльності є захист спільних інтересів, сприяння соціально-економічного розвитку Херсонської області та збагачення її історико-культурної спадщини. Незвична для зимової пори тепла температура повітря може стати причиною загибелі фруктових дерев в Україні. Тож експерти б'ють на сполох та зазначають, якщо вдарять морози, а снігу так і не буде, фруктові сади загинуть. Деталі вже за мить. Ситуація із озимими та плодоовочевими культурами на Херсонщині більш ніж позитивна. Так коментує ситуацію начальник департаменту агропромислового розвитку Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Паливода. Навіть без снігового покриву такі аномальні низькі температури не страшні для рослин. Тож жителям Херсонщини панікувати не варто, адже очікуються гарні врожаї зернових та фруктів. Якщо ми будемо великі морози мати найближчого часу, то перш за все постраждає рапсові культури. І ми будемо мати проблеми з плодовочевими культурами. Панікувати не слід, тому ми на даний час дуже маємо гарні сходи по всім культурам. І ще зарано казати про наступні, так сказати, врожаї 2018 року. Наразі в Україні 86% озимих зернових перебувають в доброму стані. І лише 14 або 1 мільйон гектарів складають слабкі посіви.
А ми продовжуємо наш випуск. Екс-міністру охорони здоров'я з анексованого Криму Петру Михальчевському, якого підозрюють у державній зраді, Херсонський міський суд вчора обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 1 місяць. Разом з тим, під час судового засідання представники прокуратури Автономної Республіки Крим наполягали на арешті Михальчевського на 60 діб. Деталі прямо зараз. Суд Херсона заарештував на місяць так званого екс-міністра охорони здоров'я Криму Петра Михальчевського, якому напередодні повідомили про підозру в держзраді. Співробітники СБУ затримали його 5 січня. Того ж дня повідомили про підозру. Також з'ясувалося, що Михальчевський за власною схемою змушував кримчан віддавати йому українські паспорти. Після втечі з окупованого півострова Михальчевський прожив в Києві 3 роки і навіть працював у одній із столичних лікарень. Під час обшуку в його квартирі оперативники виявили російські паспорти і посвідчення міністра охорони здоров'я, підписане ватажком кримських сепаратистів Сергієм Аксьоновим, а також документи, які підтверджують його співпрацю з російськими окупантами. Михальчевському інкримінують статтю 111 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Підозрюваний вчинив злочин, передбачений частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 5 лютого 2018 року включно. Ухвала підлягає негайному виконанню. Апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді може бути подана протягом 5 днів з дня її оголошення безпосередньо до апеляційного суду. У свою чергу, захист Михальчевського вважає утримання від вартою занадто жорстким запобіжним заходом. Сам Петро Михальчевський заявив, що не вважає себе винним у якихось правопорушеннях. Нікуди не мав наміру тікати. Мотивом моєго переїзду була перш за все старенька мама і сестра, бо знаходячись там, я не міг опікуватись ним. Петро Михальчевський був міністром охорони здоров'я Криму з березня до червня 2014 року, після анексії Криму Росією. Згодом окупаційна влада звинуватила його в участі у корупційних схемах, після чого Михальчевський написав заяву про відставку за власним бажанням. Службовий ПСП допоміг прикордонникам виявити набої та медичні препарати через адмінмежу з тимчасово окупованим Кримом. Як все було, дивіться прямо зараз. Так, до контрольного пункту в'їзду-виїзду Каланчак прибув громадянин України, житель Києва, який направлявся на тимчасово окупований півострів. Під час огляду транспортного засобу за допомогою службового собаки Спейсі прикордонники спільно з представниками митниці виявили 20 набоїв до мисливської нарізної зброї. У іншого громадянина України в автомобілі прикордонники виявили 120 пігулок медичного препарату «П'ятерчатка», які містять у собі наркотичні речовини та заборонені до переміщення через адмінмежу. Набої та медичні препарати прикордонники передали представникам Каланчацького відділення Національної поліції. У Херсоні поліцейські затримали будівельного шахрая. Чоловік заволодівав грошима громадян під приводом проведення робіт по утепленню фасадів квартир та будинків. Вже доказана його причетність до 12 фактів шахрайства. Загальна сума збитків становить понад 50 тисяч гривень. Впродовж останнього місяця до поліції стали надходити скарги жителів обласного центру, що вони стали жертвами. Громадяни розповідали, що мали намір утеплити фасад квартири. Всі потерпіли, як згодом з'ясувалося, зверталися за послугою до одного й того майстра. Після чого чоловік зникав і на телефонні дзвінки не відповідав. Поліцією були проведені всі першочергові заходи, в ході яких даний громадянин був встановлений. Ним виявився мешканець міста Херсона, який почав свою злочинну діяльність наприкінці серпня і на протязі 3 місяців він розміщував на різноманітних інтернет-сайтах повідомлення про утеплення фасадів. Йому дзвонили громадяни, він зустрічався з ними, укладав з ними договори, підписував їх і брав гроші. Це сума приблизно 4-5 тисяч гривень. Це була предоплата на закупівлю матеріалів для подальшого утеплення цих фасадів. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Наразі доказана його причетність до 12 фактів шахрайства.
А далі переходимо до новин міжнародних. Мабуть, немає таких людей у світі, які б не любили подорожувати. Але чи доводилося вам здійснювати кулінарну подорож? А ось у Лос-Анджелесі туристів водять ресторанами. Про таку кулінарну екскурсію розповість Катерина Чобітько. Поруч із пляжем Венеція в Лос-Анджелесі розташувалися численні кафе і ресторани. Щоб не заплутатися в них і зробити правильний вибір, можна для початку податися в кулінарну подорож. Таку послугу пропонують тут усім охочим. Прогулянка пляжем Венеція – це кулінарна пригода. Ми вивчаємо цей район і слухаємо розповіді власників ресторанів, шеф-кухарів та експертів про історію кулінарії цих місць, про те, що робить унікальними страви їхніх закладів. Під час кулінарної подорожі можна відвідати 4 ресторани та відкрити нові для себе страви. Наприклад, у цьому деякі учасники туру вперше спробували тартари з тунця. У наступному ресторанчику чимало страв з овочів. Навіть коктейлі тут подають овочеві. Обов'язкову зупинку заплановано й у ресторані японської кухні. Тут можна покуштувати суші та роли з дарів моря. Мені хотілося взяти участь у цьому турі, щоб дізнатися, яке меню за цими красивими фасадами і почути, як готують деякі страви. Там є значно більше цікавого, ніж здається на перший погляд. Це чудова пригода. Я приїхала з Глендейла і вперше прийшла сюди. Атмосфера і культура цього району, а також спілкування з учасниками туру – усе приголомшливе. На закінчення всі покуштували десерти з пончиків, які було прикрашено глазур'ю із чорниці. Кулінарна екскурсія зазвичай триває 3-4 години. Коштує вона $99. А все дедалі більше людей у світі стають напіввегетаріанцями. Для такої дієти навіть придумали назву – флекситаріанство. Пропоную побачити прямо зараз. Хочете їсти менше м'яса, але повністю від нього відмовитися не можете. Таких, як ви у світі і, зокрема, у Великій Британії, стає дедалі більше. Так, на фестивалі веганської їжі в Лондоні цього року особливо багатолюдно. Флекситаріанка Анабель каже, що тренд зародився тому, що багато хто став турбуватися про довкілля. Приблизно 6 років тому мене зацікавило, як виробництво м'яса впливає на довкілля. Я була вражена, як негативно позначається моя дієта не тільки на природі, але й на тваринах. Тоді я вирішила їсти менше м'яса не щодня, а раз чи двічі на тиждень. За останні 2 роки британців, які стали вживати менше м'яса, стало більше на 2 200 000 чоловік. Тепер це майже половина населення. Так, згідно з дослідженням організації, яка аналізує кулінарні звички сімей, більше ніж третина вечер не включає м'ясних продуктів. Марк Енд Спенсер – один із британських універмагів, який вловив цю тенденцію. До різдвяних та новорічних свят він підготував найбільший у своїй історії асортимент вегетаріанських продуктів. Пиріг із мускатного гарбуза і солодкої картоплі, запечена рікота з грибами та капустою, а також запечений у тісті буряк із мускатним горіхом. Ось лише кілька з можливих варіантів. Чимало людей вважає вегетаріанську їжу дуже смачною. Часто можна бачити, що людина їсть менше м'яса, але також іноді дозволяє собі почастуватися і ним. А це вегетаріанський ресторан «The Cat». Останнім часом він настільки популярний, що в Лондоні вже відкрилися 3 такі заклади. Суспільство дуже змінюється. Сьогодні ми займаємо більшу частку ринку. Нас визнають за альтернативу, а раніше ми були на периферії. Схоже, чим більше людей із гнучкою дієтою, тим більше можливостей для підприємців. Такими побачили цей день журналісти нашого телеканалу. А я нагадую, що випуск новин ви можете побачити на офіційному сайті телеканалу «2+». Всього вам найкращого! У середу 10 січня у Херсоні хмарно. Температура повітря вночі – -2, -3. В день – +1, +2.